Які обігрівачі краще придбати для дому або для робочого місця? На ринку їх дуже багато. Різні ціни, різна якість. Але тут я вам покажу вдосконалену версію. Аналогів на ринку немає. Як ви вже зрозуміли, на огляді в нас сьогодні дуже модний бренд Metier. Кажуть, що виготовляється на одному заводі Стефаль в Китаї. Так, площа обігріву складає 20 метрів квадратний. Що саме головне, що тут у нас керамічний нагрівальний елемент, який не буде випалювати вам кисень. Тобто можна буде використовувати як і в офісі, так і вдома. Захист від перекидання, два режиму нагріву, регульований термостат і захист від перегріву. Це все сьогодні, друзі, ми перевіримо. І в нас потужність 2 кВт. Далі у нас немаленький конвектор. Потужністю аж на 2 кВт. Площа обігріву 25 метрів квадратних. Швидкий та безпечний нагрів. Три режими нагріву. Електронний термостат. Програмування часу роботи і температури. Вбудований тепловентилятор. Пульт є. І захист від перегріву. Це все будемо пробувати, як воно працює. І тим паче тут суперкрутий нагрівальний гольчастий елемент. А для таких людей, та як я, хто звик до комфорту, функціональності, екологічності і щоб це було безпечно для дітей, радіатор масляний на 2 кВт з функцією Wi-Fi, керуйте з будь-якої точки світу. Площа обігріву до 22 квадратних метрів, не випалює кисень, не пересушує повітря, тому що у нас масляний радіатор, 9 секцій, 3 режими роботи, електронний термостат, програмування часу роботи та температури. Також в комплекті є пульт, зварні секції дуже міцні, ми їх перевіримо, будемо бити молотком, щоб подивитися, чи дійсно якість і захист від перегріву та перекидання. Почнемо з самого маленького, який найчастіше купують люди. Чим він відрізняється від конкурентів? Він також виготовлений в Китаї, але відмінність його в тому, що ось тут у нас металева решітка. Не пластик, тому що пластик він нагрівається, виділяє шкідливі випари, і тим паче пластиком буде чути в приміщенні. Тут такого немає, тим паче керамічний нагрівальний елемент. Давайте ми зараз його вімкнемо і подивимося на першому положенні вентилятора, просто вентилятор, скільки споживає ват, просто вентилятор. 27 ват. Вмикаємо перше положення. Ну, навіть на першому положенні він, ну, гріє так досить чудово. Тепер давайте вмикаємо друге положення і дивимося. Має бути 2 кВт. Нічого собі. 2,3 кВт, бляха. 2,3 кВт, а заявлено 2. І тим паче, в нього має бути захист від перекидання, да? Захист від перекидання є. Уявляєте, наскільки безпечна штука? Дивіться. Хоп, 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 хоп. Тим не менше, сказали, що він настільки крутий, що його можна накривати і в нього є захист. А ну, подивимося. Вимкнеться він чи згорить? А ну... Дивіться, вати почали падати. Реально почали падати. 1,3 кВт це на другій швидкості. Йому, певно, там реально жарко. Почекаємо, подивимося. 3,38. О, все. Вимкнувся. Уявляєте, є захист від перегріву. І він працює. Тут Петрович серйозно підготувався, щоб затестити бюджетний, але якісний обігрівач. Має бути. Так, поставив датчик температуру на підлогу у нас майже 20 градусів, 19,9, щоб заміряти, яка там буде температура. Тут у нас зверху, де в мене картина висіла, 21,8 градуса. Є пірометр, є ось така штука і все. Подивимося, що за півгодини він нам скаже. Ставимо друге положення, регулятор на максимум, хоча це не важливо. Вмикаємо ось цю штуку і будемо дивитися, яка температура. Максимальна температура, скільки може бути, це 152 градуса. А тепер давайте подивимося, що нам скаже піометр. Елементи тут ніби чорні. Що там? 165, 150... Ну, як де потрапляє. Як де потрапить, так і показує. Саме точно показує ось цей. Так, часу у нас пройшло, друзі, вже 2 хвилини 26 секунд. Так що даємо півгодини і подивимося значення на термометрі.
Пройшло в нас рівно півгодини. Що в нас за півгодини є? На підлозі температура піднялася на 0,5 градуса. А ось тут майже під стелею на 2,5 градуса. Цей буде набагато функціональніший, ніж попередній. Вмикаємо і дивимося. Тут у нас великий сенсорний дисплей, і в режимі очікування він споживає 0,1 Вт. Є в нас пультик, можемо вімкнути його з пульта. Можемо також вимкнути. Все абсолютно сенсорне. Головна його фішка в тому, що він працює абсолютно безшумно і гріє приміщення. Але якщо вам потрібно дуже швидко прогріти приміщення, вмикаємо вентилятор. І ось тут збоку починає дути гарячим повітрям. Тобто звідси дує вентилятор, а зверху воно самостійно просто виходить гаряче повітря. Три режими терморегулятора. В першому режимі він споживає 765 Вт. І в другому режимі він буде споживати 1127 Вт. Так. І в третьому положенні терморегулятора він заявлено 2 кВт, споживає 1829 Вт. Можна виставити відлік часу, скільки буде працювати обігрівач. Тобто беремо ось тут і виставляємо, наприклад, або плюс, або мінус. Треба вам там поставити, що він працював 3 години. Ось він буде працювати 3 години, і через 3 години він автоматично вимкнеться. Чомусь мені здається, що ось цей набагато швидше прогріває приміщення, ніж ось той маленький. Так, через деякий час дисплей вимикається, він працює на третій швидкості регулятора, і дивимося, 133 градуса ось тут з решітки. Температура, де в нас дує вентилятор. Третє положення терморегулятора, і буде видувати він аж 87 градусів. Вмикаємо на третє положення регулятора і додаємо вентилятор. Температура зараз на підлозі 19,6 градуса. Тут всі дані у нас обнулилися, а тут у нас 21,5. Поки гріємо підвал, покажу, як виставити задану температуру, яку він буде підтримувати в приміщенні. Вибираємо будь-який режим, і ось тут у нас є плюс і мінус. Плюсиком можна наклацати максимум 35 градусів. І мінімум 7, тобто він може підтримувати 7 градусів в приміщенні, якщо вам потрібно, щоб там щось не замерзло. Зараз виставляємо температуру, хай буде 26, і подивимося, як він за півгодини нагріє це приміщення. Пройшло півгодини, температура на підлозі піднялася на 1,5 градуса. Температура під стелею піднялася майже на 5 градусів. Тобто споживає менше, бачите, споживає менше, прогріває швидко приміщення, тепло виходить вверх, дуже чудово. І ось тут воно йде вниз, тобто можна гріти ноги. Тобто собі поставили під столом десь його грієте ноги, а там гріє вверх. Крута штука. Тест на перекидання. Бачите, працює. Максимальне положення з вентилятором накриваємо. І дивимося, як спрацює захист. Коротше, друзі, через хвилину часу він аж вимкнувся. Уявляєте? Найкращий радіатор – це масляний або керамічний. Гляньте, який екран. Як телефон. Ваш iPhone відпочиває порівняно з цим радіатором. Вмикаємо і дивимося. Так, засвітився в нас дисплей, вмикається ось так. І починає працювати. Тут все ідентично, як в тому. Я думаю, що сильно пояснювати не потрібно. Тут у нас відлік часу, коли він має вимкнутися. Ну, все ідентично. Так, далі. У нас перший, другий, третій режим регулятора. Далі температура. Температуру можемо виставити, до якої він буде гріти в приміщенні. А буде він гріти до якої? 35 ідентично і 7 мінімально. Комплектується також пультом, з якого можна його вимкнути, вімкнути і виставити різні положення регулятора. Все ідентично. Єдине, що мене цікавить, чи можна ось цим іншим пультом, можна навіть іншим пультом. Тобто, якщо у вас два конвектор і масляний, то пульти працюють на одній і тій же частоті. Як підключити до Wi-Fi? Встановлюємо додаток Smart Life.
Дуже класний додаток, я ним користуюся постійно. Ось тут ззаді вмикаємо цю кнопочку. Далі натискаємо ось тут і тримаємо її декілька секунд. До того часу, поки у нас не замигає ось там така лампочка. Бачите, замигала. Далі, і дивіться, бачите, воно вже все з'явилося. Тільки треба натиснути далі, ось, будь ласка, і все. І він зараз приконектиться. Все сконектилось ось тут, ми можемо змінити назву нашого пристрою. Тобто пишемо, що це там, наприклад, пишемо гараж. Гараж, завершено. Все, це в нас гараж. Завершено, успішно. Тепер дивимося. А ну, як ти працюєш? Ага, ось тут треба натиснути. Ніфіга собі, і він включився. Так, а ну давайте перевіряємо, тако, щоб всім було видно. Ось тут ми його вимкнули. А ось тут ми його включили. Ну, прикольно. Тим паче, температуру можна виставляти з додатка. Дивіться, наскільки чітко і швидко реагує, бачите? Прикольно. Далі, я не знаю, що ось тут. А, тут положення, тобто, дивіться, наскільки раз, друге положення регулятора, або перше поставили. Далі, що це? А, це відлік, через скільки він має вимкнутися. Ну, прикольно, прикольно. Так, хорошо, поки що без цього. І що це таке? Ага, температура у нас може бути в Цельсіях, в Фаренгейтах. Це зрозуміло. І це не знаю, якийсь... А, розклад. Ми можемо додати розклад, коли він буде вмикатися і вимикатися. Коли повторювати, скільки раз. Ну, коротше. Бляха, прикольна штука. Дивіться, наскільки круто. Гараж, все там пише, туди-сюди. Коли вам треба, включили. Коли не треба, вимкнули. Однозначно годна штука, тим паче з додатком Smart Life. Ось, дивіться, світло-підвал. Ми сидимо в підвалі. Раз... І погасло світло. Світло раз і вимкнули. Крута штука? Крута. Вентиляцію треба включити? Включили. Не треба вентиляції. Вимкнули. Однозначно годна штука. Перше положення регулятора. Дивимось. В першому положенні буде брати 730, ну 740 Вт. Друге положення. Чомусь одразу третє. Ставимо друге. Друге положення. 1170 Вт. 1170 Вт майже ідентично, як усіх. І третє положення має бути 1800 Вт. Заявлено 2 кВт. До якої температури розігрівається радіатор? Дивимося. 60, 70, 60, 70, 80. Це низ. Бачите, це низ. Так, ребра у нас що показують? Ребра показують 80, 90, 90, 90, 80, 90. А ось тут вже дуже гаряче. Тут у нас 100, 90, 100. Вмикаємо радіатор і дивимося. На максимальну потужність ставимо. Температуру можемо виставити. Давайте поставимо, щоб було 35 градусів і подивимося. За скільки часу? Зараз у нас на підлозі 19,7 градуса. Тут дані всі обнулив. І ось тут у нас 21,6. Експеримент з масляним радіатором, напевно, буде неправдивий, тому що він 5 хвилин працює, розігріває масло і вимикається. Далі стоїть, чекає, поки масло трохи вистигне. Воно вистигло, і вімкнувся, нагрів його знову вимкнувся. Тобто, в такому плані він по типу економний. Но приміщення, походу, буде нагрівати дуже довго. Фактично, в нас пройшло півгодини, але тут чомусь нас показує, що пройшло 16 і 16 хвилин. Тобто, коли нема споживання, воно в той час не рахує. Так, за півгодини воно в нас взяло 471 Вт. Тобто, коли він вимикається і не працює, споживання немає. Далі дивимося, що нагріло за півгодини. На підлозі температура піднялася майже на 2 градуса. І ось тут температура піднялася також майже на 2 градуса. Тобто масляний радіатор рівномірно прогріває все приміщення. Перевіряємо, як працює захист на перекидання. І все, бачите?
Все чітко працює. Як виявилося, фірма віників не в'яже. Мітієр дійсно виготовляється на заводі Тефаль, і це поки що краще, що може бути на ринку серед обігрівачів. Ціна, якість, функціонал. Якщо обирати для себе, однозначно масляний. Економний, функціональний і безпечний. Не випалює кисень. Якщо розглядати щось бюджетне, однозначно цей. Не випалює кисень, не має посторонніх запахів, єдиний мінус – споживає багато електроенергії. Якщо розглядати щось для гаража, для офісу, може бути ось цей. Швидко прогріває приміщення, прогріває і верх, і низ. Єдиний мінус – те, що він все рівно буде випалювати кисень, правда, не так, як дешеві аналоги в конкурентів, де немає гольчастого елементу. Може бути навіть для квартири, но не для спальних приміщень. Тепер увага, конкурс, підписники і підписниці. Хто краще покаже, як він мерзне в ноги, отримає абсолютно безкоштовно ось цей обігрівач. Фотографії, як ви мерзнете, скидаєте в коментарі, і за цими фотографіями я вже виберу переможця. Петровичу, як завжди, насипали вподобайочок, що показав, розказав, роз'яснив, і всім до побачення.